У Вінниці незрячий волонтер організував ремонт техніки з продовоєм. Перемонтувати або переобладнати, каже, можна будь-яку машину. Нині взялися відновлювати карету швидкої. Що з цього вийде? Анастасія Старовойт розкаже. Третій рік поспіль Денис волонтерить, допомагає сиротам, людям з інвалідністю, часто їздить на передову. І це попри те, що 2 роки тому він повністю втратив зір. Воно не впливає. Є в нас команда, є друзі, є кохана дівчина. Які завжди, ми працюємо в команді, разом допомагаємо не одному. За довгий час поїздок хлопець добре вивчив потреби бійців на передовій. Організував ремонт військової техніки. Спочатку під потреби медиків переобладнали джип. На черзі капітальний ремонт ще однієї автівки. На передову цей автомобіль швидкої допомоги передали волонтери. Тільки під час останньої ротації на ньому вдалося евакуювати понад 50 поранених бійців. Після ремонту швидку планують передати назад в АТО. Але на це потрібно чимало часу. Ця машина трошки побувала в обстрілі, там видно по ній осколками посічена. І сама трошки вигляд не такий має, як положено. Я думаю, що за місяць би ми справилися. Валентин, водій цієї швидкої, розповідає, боявся, що не доїде до Вінниці і машина зламається просто в дорозі. Оглядає, що саме потрібно ремонтувати. І зняти форсунки, віддані повністю на ремонт. Одна форсунка, капітальний ремонт коштує на сьогоднішній момент, якщо якісною з гарантією, то вона коштує десь 120-140 доларів. Реанімувати швидку будуть ось ці хлопці. Якщо треба, готові працювати вночі, адже знають, що найголовніше. Переді там, щоб все там спасли, коли треба, і машина не підвела. І лікарі в своїй сфері. Денис своєю командою задоволений. Каже, з такою підтримкою на передову їздити не страшно. Так, я в нас залізне правило. Ми їздимо тільки на лінію розмежування, тільки на ноль. Тобто туди, де дійсно ця допомога потрібна, тобто не на другу, не на третю лінію оборони, хоч там є також свої якісь певні потреби. Їдемо туди, де саме необхідніше їхати. Після ремонту швидкої волонтери візьмуться за джип. Обіцяють, ця техніка ще повоює. Анастасія Старовой, Сергій Відмідь, новини, телеканал Інтер.